Нові насадження для заліснення гірських масивів Закарпаття. У Хуському лісгоспі підходить до завершення акція «Створюємо ліси разом», реалізована в рамках програми президента України «Зелена країна». Нині триває висадка саджанців клену. Загалом лісівникам вдалося уже заліснити майже 35 гектарів. Серед основних порід дерев – бук лісовий, дуб звичайний і скельний та модрина європейська. Висаджуємо ліс, молодий ліс на площі 0,6 гектара, який вийшов з-під суцільно-санітарної рубки цього року. Адже тут весною був пронісся вітровал, буревій, і дерева були пошкоджені. Лісосіка зрубана, вивезена, заготовлена, і на цьому місці ми висаджуємо, вводимо недостаючі породи. Так як є тут достатньо бука, ми зараз висаджуємо породу клен-явір. По проєкту нами заплановано на сьогодні висадити 1200 штук сіянців клена явора. Перевиконали план десь на 140%. Так як ми планували десь засадити 25 гектарів нових лісів, а засадили 34,8 гектара. По кількості саджанців план був 56 тисяч, а засадили близько 70 тисяч, тобто набагато більше, ніж планувалося. Окрім активного заліснення, лісівники Хуського лісового дослідного господарства активно працюють в напрямку туризму та облаштування території для відпочинку. Попри складні ситуації в Україні, тут знаходять кошти для встановлення на підконтрольних ділянках просторих альтанок. З початку року ми використали близько 5 мільйонів 100 тисяч гривень для підготовку більше 10 кілометрів волоків. А також до 1,5 кілометра доріг, відновили лісових доріг. Це дозволило значно збільшити заготівлю дров та спростити їх транспортування для населення. Цьогоріч через війну та енергетичну кризу попит серед місцевих та ВПО неабияк зріс. Наразі кубометр для населення вартує 780 гривень. На сьогодні із укладених договорів на 1900 метрів кубічних забезпечили соціальні заклади Хущини деревиною на 72%. Тобто до кінця листопада місяця 100% соціальних закладів буде забезпечено дров'яною деревиною. Активно триває і продаж деревини через інтернет-магазин «Є-дрова». 40% поданих покупцями заяв, за словами заступника директора Хуського лісгоспу Михайла Буришина, уже отоварені. Для зручності місцевих у Хусті орендували та облаштували спеціальний майданчик, куди лісівники звозять заготовлені дрова. А клієнту пропонуємо дрова, фактично з нижнього складу, тут по вартості 1530 гривень. Цю вартість входить вже дрова тут разом з навантаженням. Це підприємство ще 2 роки тому, каже начальник Юрій Сойма, було банкрутом. Борги установи у кілька разів перевищували прибутки. Нині тут працює 169 працівників, 8 з них наразі боронять країну. Разом з досвідченими керівниками, розповідає Юрій Сойма, проаналізували ситуацію, визначили прогалини та взялися за реальний розвиток лісгоспу. Відтак підприємство погасило заборгованість до державного бюджету, яка становила 5,5 мільйонів гривень. Заробітну плату збільшили у 2 рази. Зросли і доходи підприємства та надходження до місцевого і державного бюджетів. Ми змогли вийти на ринкову ціну на ділову деревину, яка реалізовується через ці електронні площадки. Механізм реально працює. Не так легко було голові Держлісагентства Юрію Віталійовичу перейти 100% на реалізацію деревини таким способом, але спільними зусиллями цього було досягнуто.